Мої вітання! Знову з вами Євген Хлобистов. Ми сьогодні поговоримо про кліматичні зміни, водозабезпечення Криму та наші сподівання на краще. Чому нам потрібно бути переконливими оптимістами і чому маленькі кроки призводять до великих дій. Кліматичні зміни стають частиною нашого життя. Ми спостерігаємо майже кожного місяця якісь температурні аномалії чи температурні рекорди. І всі вони зі знаком плюс. Найкоротша метеорологічна зима в Києві в 31 день припала на 2015-2016 роки. Вже цього року кияни пережили найспекотніший день за всю історію метеоспостережень. У суботу, 22 червня, стовпчик термометра піднявся до 34 градусів тепла, що на 0,6 градусів вище попереднього температурного максимуму, зафіксованого у 1891 році. Середньодобова температура повітря вперше за 139 років склала 27,3 градуси, що на 0,7 градусів вище відповідного попереднього рекордного значення для цього дня, яке було відмічено у 1943 році. Крім того, 23 червня мінімальна температура повітря найтеплішою за 139 років спостережень ночі не опустилась нижче 22,3 градусів, що на 1,4 градуси вище, ніж у 1946 році. Навіть максимальна температура повітря в 42 градуси була зафіксована 12 серпня 2010 року на метеостанції Луганськ, тобто 9 років тому. А яка у нас зима? Так, за останні 139 років спостереження лютий 2019 року в Києві став найтепліший. Максимальна температура сягнула позначки в 11,2 градуси тепла в останній день місяця. 1 серпня цього року тільки за один день в Гренландії розтануло 11 мільярдів тонн льоду. Цей сумний рекорд стосується всього людства і корінних народів цього острова, якими є гренландські інуїти. Я це до чого? Кліматичні зміни – це реальність. А що з водою? Ви бачили сухі дерева в лісах? Їх все більше. Ми спостерігаємо пониження природного рівня ґрунтових вод, все більше днів без дощів і навіть без зимових морозів. У той же час проблеми водопостачання до окупованого Криму викликають чимало питань. І ми про це вже говорили у нашому попередньому відеоблозі. Вчені прогнозують, що до середини нашого століття, а саме у найближчі 30 років, рівень Чорного моря підвищиться на 35 см, і це перетворить Крим на острів. Це не тільки торкнеться інтересів корінних народів Криму, а й загальної економічної ситуації на півдні нашої країни. Нині водозабезпечення Криму – проблема окупаційної влади. Але сумнівно, що після припинення водопостачання по Північно-Кримському каналу у 2014 році його можна відновити. Фактично, вартість робіт по відновленню каналу можна порівняти з побудовою нової аналогічної споруди. Чим нам погрожує Росія? Перекритий Дніпро під Смоленськом? Так, цікава страшилка. Особливо для тих, хто бачив, як там виглядає Дніпро і яка його водність. Окрім створення неочікуваного водосховища, яке не має жодної економічної доцільності, це ніяк не буде помітно на стані нашої головної водної артерії. Адже основний водозбір Дніпра припадає на Україну і частково на Білорусію. Нам потрібна стратегія деокупації та подальшого сталого розвитку Криму, яка має враховувати і кліматичні зміни, і права корінних народів, і права та можливості для самореалізації всіх жителів Криму. Так, ми маємо передбачити, що можуть бути і кліматичні біженці, і кардинальні зміни в економіці та використанні природних ресурсів. Крим завжди був унікальним регіоном, де знаходили гармонійний розвиток та злагоду іслам, християнства та юдаїзму. Майбутній Крим має стати взірцем сталого розвитку території, яка має розвиватися та економічно зростати за умов новітніх викликів для всього людства. Нам треба показати, як наша держава бачить процедури повернення Криму, його інтеграцію в національну економіку та українське політичне суспільство, яким чином ми маємо забезпечувати сталий розвиток півострова і які будуть пріоритети в досягненні відповідних цілей. Ми, експертне середовище, щоденно працюємо над цим, але ми конче потребуємо підтримки з боку держави. Партнерства та порозуміння в тому, що маємо спільну мету і спільне бачення того, як цю мету досягати. На завершення сердечно дякую за плідні консультації доктору географічних наук Світлані Бойченко.
всім небайдужим колегам та колежанкам по науково-освітянській ниві. Миру і злагоди всім нам!